Від 1 вересня починає діяти оновлене шкільне меню, розроблене кухарем Євгеном Клопотенком. У меню налічується 160 страв – кускус, пундра з куркою, болоньєзе з яловичною та лобіо з квасолею. Все це вже зовсім скоро зможуть спробувати школярі у їдальні. Раціон учнів стане більш збалансованим і різноманітним. Нове меню – це дбає в першу чергу за здоров'я дітей. Здорове харчування, здорові діти, здорова нація і здорове наше майбутнє. Оновлене меню по Клопотенку ми готуємо дуже давно. Половина страв він взяв із наших меню, яких ми готуємо, як плов, домашнє жаркоє, риба, котлети, отбивні. МОН пропонує 4-тижневе харчування, аби дітлахи харчувалися більш різноманітними стравами, щотижня новими та корисними. Проте остаточне запровадження оновленого раціону, кажуть очільники закладів освіти, буде лише після узгодження з батьками. Кажуть, в першу чергу будуть опиратися на вподобання учнів. Наразі ми вивчаємо ту документацію, яка згідно постанови Кабінету міністрів про порядок організації харчування у закладах освіти. Ми наразі на даному етапі вивчаємо ці рекомендації, проводимо зустрічі із батьківською громадськістю, щоб вивчити думку і батьків, у тому числі, щодо харчування учнів із початком навчального року. Пані Марія розповідає, що не всі страви з запропонованого раціону будуть впроваджувати. Оберуть те, що найбільше до вподоби дітлахам. Багато страв таких, які ми не будемо готувати, тому що наші діти привикли їсти наші регіональні страви, які ми готуємо у нас у місті. Я можу сказати вам, такі страви, як болезо з яловичини, ньокі картопляні, це галушки метані з картоплею, оладі кукурудзяні з морковкою, це наші діти не привикли їсти. Китайське печення, це є домашнє жаркоє, чілі корне з куркою. Такі страви, що ми діти не привикли їсти, їх і не привчили з дитинства і дома. Так що з цим ми не згідні. Ми будемо пропонувати діткам те, що вони люблять їсти. Найбільше, що бентежить дітей, це відмова від цукру. Це турбує і кухарів, адже учні будуть відмовлятися пити напої без підсолодження. Повністю відмовитися від цукру вважають недоцільним і директори навчальних закладів. Діти харчуються за рахунок батьків. І відповідно, ті норми харчування, що розроблені у Міністерством освіти і науки спільно з Міністерством охорони здоров'я України, вони передбачають вартість, було вже пораховано незалежними фахівцями, від 55 до 65 гривень. У нас встановлена вартість харчування була весною 25 гривень, тепер в зв'язку з тим, що подорожчали продукти харчування, вона буде 30 гривень. І відповідно, трошки важко буде їх впроваджувати, але ми будемо впроваджувати. Будемо дивитися, як це можливо. Звичайно, будемо враховувати і думку батьків, і дітей. Стосовно відмови від цукру, я теж думаю, що треба з дитинства дітей привчати не їсти цукор. А так дітки, що дамо пити напиток, а вони просто залишать і підуть. Треба батьки, щоб з дитинства їх привчали до відмови від цукру. Відповідно, з оновленим харчуванням зростуть і ціни, адже продукти стали дорожчати. На 5 гривень було 25 без першого, зараз буде 30. Продукти зросли набагато. Подивимося далі. Я думаю, поки раз так, 30. Можливо, і такий варіант, що підніму ціну на електроенергію. Отже, з початком нового навчального року оновлене харчування вступає в дію. Чи сподобаються дітлахам нові страви та чи всі їх залишать у меню, буде видно на практиці.